Привіт усім! Hello, my dear Ukrainians! Ви знаєте, можна було подумати, ну що таке кольори? Назвали 6-10 кольорів і все, їхні аналоги англійською мовою, і ми вже знаємо цю тему. Але у нас є дуже багато цікавих історій про кольори в англійській мові, і я вирішила створити цей урок для вас. З вами Ольга Кармаді, your teacher of English language. Let's begin! Давайте спочатку вияснимо, яка різниця між словом «колір» в американській англійській і в британській англійській. Ось так пишеться американська версія, а так пишеться британська версія. Американська – C-O-L-O-R, британська версія – C-O-L-O-U-R. От там є додаткове «U» в британському письмі. Оце у нас є «color» – «колір». У нас може також бути не тільки кольори, а в нас можуть бути відтінки кольорів. Shades of color. Shade – відтінок. Shades – відтінки кольорів. І, звичайно, у нас кольори можуть ділитися на теплі кольори – warm colors, прохолодні кольори – cool colors. Кольори можуть бути світлі – light colors і темні кольори – dark colors. Давайте назвемо основні такі кольори, які часто можна чути в повсякденній розмові, які ми вживаємо. У нас є black – чорний, white – білий, ще раз – black. Там закінчення CK вимовляється як звук К – black. White – білий, grey – сірий. І тут також є різниця між тим, як британці пишуть і як американці пишуть. Американці напишуть G-R-A-Y, це буде американське письмо, а G-R-E-Y буде британське письмо. Pink – рожевий, red – червоний, там читання йде швидке E, red – червоний, orange – помаранчевий, orange – помаранчевий, yellow – жовтий, green, зелений, подвійне і, читається як довге і, там іде подовження, green, blue, голубий, purple, фіолетовий і brown. Оце є кольори. І переважно, якщо ви подивитеся на оцей весь список кольорів, вони всі виступають тільки як прикметники, так? У нас який колір? Зелений. Це прикметник. Але якщо ми будемо заходити глибше уже у відтінки певного кольору, вони мають там дуже розгалужену систему назв в англійській мові, так як в любій мові. Тоді ми починаємо вже бачити, що ці слова виступають в мові, грають в мові роль не тільки як просто прикметники, як слово green – зелений, а вони можуть вживатися як іменники, як прислівники, дієслова, прикметники. Там відбувається дуже багато цікавих метаморфоз. І ви мене можете запитатися, як же нам знати, якщо ми дивимося на слово, які форми воно виконує? Дуже просто. Давайте зараз вам це пояснимо. Дивитеся ви в словник. І у нас тут, на початку словника, оце мій словник, умовні скорочення. І ви тут дивитеся, якщо ви подивитеся сюди, тут будуть умовні скорочення англійською мовою, потім йде переклад, розширене слово англійською мовою, а потім його переклад. От, наприклад, англійська буква N, у нас буде noun, іменник. Англійська буква V, це є verb, дієслово. ADJ – це є adjective, прикметник. Для чого нам це потрібно знати? Чому ця інформація включена на початку словника? Тому що якщо ми дивимося на слово, от, наприклад, подивимося на прикметник silver. Silver – це є сріблястий колір, срібний колір. Але це слово в англійській мові ще може виконувати і інші функції. Давайте дивимося на це слово «silver» і бачимо, що там дуже багато чого написано коло слова. Якщо ми дивимося, бачите, слово написане жирним шрифтом «silver», після нього йдуть квадратні дужки. Ми вже прекрасно знаємо, що це таке. Це є, як вимовляється це слово. Це транскрипція в квадратних дужках. І ми вже з вами маємо знати оці всі символи, які там всередині тих квадратних дужок пишуться. «Silver». І далі у нас йде велике жирне один. Це означає, що у нас є перше значення цього слова. І після нього йде маленька
буква N англійською. Дивимося на початок словника, що ця буква N означає. Ця буква N означає noun, іменник. Тобто перше значення, яке розглядається у слові «silva», буде іменник. І далі у нас є різні переклади слова «silva» як іменник. У нас може бути «срібло», у нас може бути «гроші» шотландською, «срібні вироби» і так далі. І рухаємося ми далі і натрапляємо на цифру жирним шрифтом 2. Коло неї стоїть знову ж таки ADJ. Що це таке ADJ? Дивимося на початок словника. І в нас є adjective, прикметник. Тобто слово silver може означати і прикметник, срібний. І в українській мові як в нас буде? Срібло, срібний, так, прикметник буде, там міняється закінчення. Посріблити буде дієслово. Англійська мова не має такої можливості міняти слово, там додавати суфікси або префікси. Часом є, існує таке в англійській мові, але ця функція майже втрачена. Слово виконує різні функції без того, щоб дуже змінювати свою структуру. І у нас може бути silver як іменник, срібло, silver як прикметник, срібний. А далі дивимося далі по опису, перекладах. І в нас ще є третє значення. Жирна цифра 3 стоїть, а коло неї буква V. Буква V – це є verb скорочено. Verb в англійській мові – дієслово. І у нас є третє значення слова silver – посріблити. Або сивіти. От бачите, отак ми можемо розбиратися з словами, словником, і знати, які функції вони виконують в англійській мові. Чому я це з вами проговорила? Тому що якщо ми рухаємося далі у інші відтінки прикметників кольорів, тоді там вже починаються назви кольорів, які дуже часто мають різні значення. Вони можуть виступати як іменники, як прикметники, як дієслова. Давайте я вам прочитаю ці прикметники, ці кольори, назви кольорів. Вони дуже часто вживаються в розмовній мові, і я вибрала тільки ті, які американці дійсно вживають. Тому що якщо ми заходимо в сферу, де дійсно спеціалісти, які працюють з кольорами, художники, вони набагато краще знають всі відтінки і всі назви кольорів. От, наприклад, моя сестра, вона викладач мистецтва. Hello. І вона, напевно, її підхід би до цього всього був набагато глибшим. Але ми з вами вчимо англійську мову, ми не глибоко вчимо мистецьку англійську, і тому наш погляд на кольори буде такий, як у звичайного американця, який не заглиблений в мистецькі знання про кольори. Отже, silver – це є срібний, silver, golden – це є золотий. І тут треба мати на увазі, що часом gold – це є золото. Часом золотий може вживатися у формі gold. I have a gold watch. У мене золотий годинник. Я не сказала golden watch. Я можу сказати golden watch. Але якщо я скажу gold watch, це також не буде вважатися за помилкою. Gold. Але в більшості випадків gold – це є золото, golden – золотий. Beige – бежевий. Turquoise – бірюзовий. Бачите, як начитається? Turquoise. Maroon – подвійне «о». Maroon – бордовий. Maroon. Indigo – індиго. Magenta – magenta – пурпуровий колір. Magenta. Lavender – лавандовий колір. І бачите, це просто взято, цей колір, назва кольору взята від лавандової рослини, тому що лаванда цвіте таким лавандовим кольором. Отак колір називається. Lavender. Peach – персиковий колір. А слово peach також може означати персик. Coral – кораловий. Olive – оливковий. Також виступає як іменник – оливка. Tan – жовтувато-коричневий. Це слово також означає загар. Did you go on vacation? You have such a beautiful tan. Ти поїхала на відпустку, в тебе такий гарний загар.
Did you go on vacation? You have such a beautiful tan. Ivory, колір слонової кістки. Ivory. Crimson, малиновий. Crimson, малиновий. Violet, бузковий. Такий гарний колір для весни у нас, так? І plum. Plum – це сливовий. І ще слово plum означає сливка. Ось таке у нас сьогодні було відео light, легке відео. Гарного вам четверга, бажаю вам всього найкращого, і ми побачимося. Бувайте!